Чверть століття діє в Бобровиці свято-Успенський храм Пресвятої Богородиці Української Православної Церкви Київського Патріархату. 17-й рік опікується громадою церквою протоієрей Тарас Явдущак. Нелегкий шлях відродження пройшов він зі своїми прихожанами. У 2013 році церкву підпалили. Все було знищено вогнем. Ми щиро вдячні не тільки бобровичанам, парафіянам нашого міста за відбудову нашого храму, але також вдячні і жителям міста Чернігова. Володико неодноразово привозив допомогу зібрану церкві Святої Катерини, Великомучениці, інших храмів Чернігівщини, які надавали нам допомогу на відродження нашого відбудову храму. Храм відбудовується, всередині повністю все зроблено після пожару, відновлюються ікони, так само і недавно храм допомогою хлопців АТО, ветеранів АТО, Січ, було надано нам на допомогу на відродження храму і вкрасу цей блокхаус, який ми на даний час обшили храм. Лише за 3 роки громада відновила свою церкву. Учасники бойових дій, що ділом допомагають храму, вважають своїми, справді українськими, церкви Київського патріархату, а їх священників – своїми побратимами. Вони більше як відвідують ту зону, вони допомагають, вони душею переживають це все, вони бачать цих хлопців, вони проводять їхню реабілітацію. На храмове свято до Бобровицької громади свято-Успенського храму приїхав архієпіскоп Чернігівський і Ніжинський Євстрацій, який очолив урочисте богослужіння. У церкві багато дітей. Вони прийшли за благословенням на навчання, адже святом Успіння закінчується церковний рік, а навчальний ось-ось розпочнеться. Я хочу, користуючись цією нагодою, побажати Божого благословення всім тим, хто розпочинає новий навчальний рік, як тим, хто буде навчатися, так і тим, хто буде навчати. Дітям, підліткам, студентам бажаю пізнавати премудрість, засвоювати, не лінуватися на користь і на благо для себе і для зростання, для добра українського народу. А вчителям, викладачам, доцентам, професорам, всім, хто буде навчати, бажаю натхнення, щоб з Божою допомогою добре подавали гарні знання всім учням і студентам, щоб і наступаючий рік приніс добро і зростання як тим, хто навчає, так і тим, хто навчається, і цілій нашій Україні. Миру, добра і Божого благословення. В українців лелека – символ любові до батьків, символ родини. Хвилини благословення над свято-Успенським храмом кружляла величезна і велична родина лелек.